20 червня в Києві поліція затримала вночі Роланда Мелію, активіста руху визволення. Його доправили до Дніпровського відділку поліції, але вже зранку за ним приїхав конвой. Активіста вивезли в невідомому напрямку, не допустивши до нього ані адвокатів, ані народного депутата України. Роланда затримали через те, що він ніби переховувався від слідства. На Мелію заведена кримінальна справа слідчим управлінням поліції Донецької області ще минулого року. Його звинувачують у створенні нібито незаконного воєнізованого збройного угрупування. 17 жовтня 2017 року, коли рух визволення вийшов на акцію протесту під Верховну Раду, донецька поліція проводила обшуки в його квартирі і знайшла карабін «Форт 205», зареєстрований на Роланда Мелію начальником головного управління МВС у березні 2015 року. Але у постанові про оголошення у розшук вказано, ніби зброю Мелія купив нелегально і зберігав також нелегально. Тобто для обґрунтування арешту використовується прямий обман. А заступник національної поліції В'ячеслав Аброськін, який особисто точить зуб на активістів блокади та ветеранів батальйону «Донбас», провів прес-конференцію, де розповів про знайдену зброю, набої та бойові гранати, начебто у приміщенні, яким користується Роланд Мелі. Але до приміщення, про яке йде мова, а саме гараж, Мелія ніколи не мав жодного відношення, а на його власність або оренду, або інші права користування документів не існує. Роланд Мелія – вимушений переселенець з Криму. В Євпаторії Роланд залишив рідний дім та власний бізнес, тому що твердо вирішив встати на бік України. Вирішив, що під окупацією Росії він жити не буде. Приїхавши із жінкою та трьома дітьми, Роланд відновлює бізнес в Києві та займається волонтерською діяльністю. Ще з часів Майдану та участі у ньому він активний громадянин. Роланд жертвує кошти на створення батальйону «Донбас» та особисто їздить на фронт. Привозить усе необхідне, починаючи з харчів, закінчуючи професійною військовою амуніцією. На початку 2015 року Мелія їздить на фронт в якості добровольця батальйону «Донбас» та разом з побратимами захищає Широкине. У 2016 році Роланд разом із демобілізованими бійцями батальйону «Донбас» створює внутрішній корпус батальйону, починає займатися активною громадянською діяльністю. Роланд також учасник блокади торгівлі з окупантами. Саме там нинішньому заміснику очільника поліції Аброськіну почав заважати Мелія, як і всі його побратими. Влітку 2017-го активіст долучається до антирейдерських акцій у Кіровоградській області, за що раніше були викрадені та доставлені до маріупольської в'язниці двоє його побратимів – Анатолій Віногродський, Гал, другий командир Донбасу, та Леонід Литвиненко, Бек, доброволець батальйону ОУН. 17 жовтня 2017 року Мелія стає одним із організаторів табору на Грушевського, який організував рух визволення та продовжує свою активну діяльність. На активістів руху визволення, через їхню участь в протестах під Верховною Радою, через їхню активну громадську позицію, через боротьбу із корупцією, заведено десятки кримінальних справ. Ветерани АТО, волонтери, громадські активісти потрапили під репресивну машину, створену Аброськіним, Аваковим і Луценко, на чолі із президентом Петром Порошенко.